Доброго ранку. Практично по всій Україні досі триває повітряна тривога, тому і ми продовжуємо наш марафон з підземного укриття. Зараз для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Отже, сьогодні вранці, станом на 9 ранку, вибухи пролунали у Львові, на Миколаївщині, на Дніпропетровщині та в Київській області. Інформація про обстріли уточнюється. У Запорізькій області окупанти обстріляли з градів 12 сіл. Цієї ночі били і по Луганщині. У Лисичанську обстріляли будівлю патрульної поліції. Шестеро працівників управління поранені. Окрім того, внаслідок артобстрілів у Лисичанську загорілися щонайменше 15 житлових будинків. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. У Рубіжному з-під завалів вдалося врятувати 7 людей. Окупанти обстріляли Золоте. Двоє людей загинули, четверо отримали поранення. Також ворог поцілив у спорткомплекс «Олімп» у Кремінній. Там раніше тренувалися представники олімпійської збірної нашої країни. В окупованому Ізюмі на Харківщині загарбники почали примусову мобілізацію чоловіків. Це повідомляє Генеральний штаб. У районі Васильівки Запорізької області, ймовірно, для провокацій росіяни замальовують літери Z на техніці та встановлюють українські прапори. Також, за даними Генштабу, загарбники не полишають ідеї про так звану Херсонську Народну Республіку. Для незаконного референдуму вони планують використати персональні дані людей, які збирають під час видачі гуманітарки. Ворог провів розвідку боєм на Слобожанському напрямку, щоб розширити плацдарм для оперативного розгортання військ на лівому березі річки Сіверський Донець. Проте зазнав втрат і відійшов. Президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні сказав, що російські війська готуються до наступальної операції на сході країни. І вкотре звернувся до міжнародних партнерів, щоб ті не зволікали з наданням зброї. Так само, як російські військові знищують Маріуполь, вони хочуть стерти з лиця землі і інші міста, інші громади Донецької і Луганської областей. Робимо все, щоб забезпечити оборону. Постійно контактуємо з партнерами, вдячні тим, хто допомагає. Але ті, хто має необхідні нам зброю і боєприпаси, і притримує свою допомогу, повинні знати, що кожна затримка зброї, кожне політичне затягування – це дозвіл Росії забирати життя українців. У Маріуполі на території заводу «Азовсталь» перебуває дуже багато цивільних, в тому числі жінки і діти. Про це сказав керівник патрульної поліції міста Михайло Вершинін. За його словами, там люди ховаються від обстрілів. При цьому він розповів, що в місті залишилося майже 100 тисяч жителів. Натомість міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю американському телеканалу CBS News констатував, що Маріуполя як міста вже не існує. Його російські війська практично зрівняли з землею. Евакуюватися поки залишається шанс, закликав мешканців Луганщини голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, цей тиждень може бути останнім, коли влада може вивести людей у безпечніші місця. «Укрзалізниця» уже призначила на сьогодні 7 додаткових евакуаційних потягів. З Покровська до Чопа, з Харкова та Одеси до Ужгорода та із Запоріжжя до Львова. У Дніпрі команда волонтерів власними машинами вивозить людей з Донбасу та Харкова. Охочих тікати подалі від обстрілів стільки, що біженці ладні їхати 800 кілометрів стоячи. Волонтерам на чолі із ресторатором Михайлом уже вдалося вивезти понад 3 тисячі людей з Харкова і 400 з Донеччини. Дивіться репортаж. До останнього сиділи вдома, чекали, ну потім вже. 41-річна Світлана тільки-но приїхала до Дніпра з Краматорська. Жінка каже, 8 квітня, коли росіяни вдарили по вокзалу крилатою ракетою, мала бути там. Але через незакінчені справи перенесла евакуацію на наступний день. Страшно було, дуже страшно. У мене у сина двоє друзів, які пострадали на вокзалі. У подруг, у сусідки, відсюди вже увозили машиною, в мішки, грубо говоря. Ну, не в мішки, в гробу. Жінка каже, місто постійно під ворожим прицілом. Будівлі зруйновані, нема харчів та ліків. З Краматорська, де з моменту трагедії вже не курсують потяги, її з двома синами, 8 та 13 років, вивезли волонтери. А це вже родина зі Слов'янська. 67-річна Тамара Олексіївна виїхала з донькою та 5-річним онуком. Тому що бахкит. А як це було? І де? Було у нас, у мене вдома. А що бахкало, знаєш? Ну, ні. Навірно, був бой або лакет. Я навіть під кроватю попрятався.
Врятували ці родини Віталій та Олексій. До Дніпра доправили 36 людей з Донеччини. З дітьми та домашніми улюбленцями. Вони забирають всіх. 36-річний Віталій каже, люди ладні навіть їхати стоячи по 600-800 кілометрів. Люди реально хотіли їхати стоя до Львова. Ну і їхали. Сиділи на сумках, сиділи в проході, сиділи друг у друга на руках. Сиділи по очереді, коли багато плачуть. Мы даже не включаем музыку, когда едем, даже для себя не включаем. Мы все время едем молча. Поэтому, ну, все, конечно, никто не хочет уезжать оттуда, но людям приходится. Автор таких волонтерських перевезень – 33-річний харків'янин Михайло. 24 лютого чоловік вивіз з міста свою родину і власним легковиком почав евакуйовувати інших. Перші кілька днів я на своїй легковій машині вивозив людей, евакуював в Полтаву, в Дніпр, Кировоград. На обратной дороге закупал просто хаотично, забегал в аптеке, покупал детское питание, все, которое было в аптеке, или продукты в супермаркете, сколько мне хватало места в машине. Потім до Михайла, ресторатора за фахом, доєдналися однодумці. Нині таких вже 160. До гарячих точок доправляють гуманітарну допомогу і звідти забирають людей. Днями Михайло повернувся із Сєвєродонецька. Каже, попри постійні бомбардування, люди не бажають покидати місто. Ситуація така, що вони 50 днів просто без води, без електричества, готують на вулиці, на дрова. А коли йде дощ, готують в автомобільних бензинових гонілках підвал. Они живут по 7-5 человек в подвалах, в подъездах. Угу. При мне там подходила семья с двумя детьми. Причем я сразу предложил им эвакуироваться, они наотрез отказывают. Посадовці Донеччини та Луганщини щодня благають людей негайно виїхати з цих регіонів, допоки це ще можливо. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини. До Чорноболя повертаються українські спеціалісти. Після розмінування території першочергове завдання на атомній станції – відновити систему стеження за радіаційним фоном. Сервер, на який раніше надходила ця інформація, викрили росіяни. Як після окупації виглядає Чорнобильська станція, розкаже і покаже Артем Сорокін. Розбиті вікна, розграбовані приміщення, напівпорожні лабораторії. Усе навколо досі частково заміновано. Такий вигляд нині має вузол зв'язку Чорнобильської атомної електростанції. Сюди армія окупантів зайшла у перший день повномасштабного вторгнення. Вперше ми стали на порозі того, що катастрофа може бути більша, ніж була в 1986 році. І ми зрозуміли, що Росія не просто держава-терорист, це держава-ядерний терорист. Більшість колективу станцій та 11 підприємств, що працювали у Чорнобильській зоні, на той момент вже встигли евакуювати, пригадує заступник голови Держагентства з управління зоною відчуження. Лишилися загалом близько 130 працівників та 159 нацгвардійців охорони станції. Вони кілька годин тримали оборону проти російських танків. Після окупації станції їх взяли у полон та тримали у протирадіаційному укритті. Вони їх виводили протягом декількох годин по 10 людей на вулицю майже без одежі, потім садили в автобуси і всіх їх переправляли на Білорусь. Російські солдати окупалися ось тут, у забрудненому радіацією рудому лісі. Звичайно, це не то, що не залишиться просто так для їх здоров'я, це буде їх повільно, а деяких, мабуть, швидко вбивати. Окупація не лише Чорнобильської зони, а й навколишніх сіл відбулася настільки швидко, що місцеві навіть не встигли евакуюватися, пригадує єгер тутешнього заповідника Василь Давиденко. Зв'язок заглушили практично відразу ж. Електрики не було, стріляли майже цілодобово. Хати ворожі солдати розграбовували, молодих чоловіків забирали у полон. Прилітали вдома пулі хаотично. Ну, як би сказати, що дав Бог, що нікого з нашого села не вбило. Забрали в нас 7 чоловік, хлопців молодих, і по сьогоднішній день їхнє місце знаходження
непонятно де. В окупації опинилося і місто Славутич, а це 25 тисяч людей. Більшість з них – працівники підприємств Чорнобильської зони. Більше 30 днів. Що робити з зоною, з людьми? Чи вони залишаться живі? Розуміння не було. І яка ситуація з радіологічним фоном – теж була невідома. Бо окупанти вкрали єдиний сервер з інформацією, яка надходила з сенсорів по всій зоні. Зараз, після звільнення Чорнобиля, головна задача – відновити цю систему. Обладнання вже пообіцяли купити благодійники. Ще треба перевірити усі датчики, але це тільки після розмінування. Ми розуміємо, що тисячі одиниць техніки і тисячі солдатів, вони піднімали велику кількість пилу. І певною мірою фон, звичайно, змінився. Якісь радіонукліди були перенесені на інші території, частина навіть поза зону. Чотирьох працівників станції окупанти взяли в полон. Про їхню долю невідомо нічого, зв'язку з ними нема. Окупантів, що опромінювалися на Чорнобильській АЕС, нині лікують у Білорусі як поранених. Артем Сорокін, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Американські лікарі різного профілю поступово прибувають в Україну, аби рятувати українців і в гарячих точках, і в тилу. На запрошення волонтерів медики завітали і до Тернополя. Там вони активно працюють на території шпиталів і притулків для біженців. І в одному з таких побувала Вікторія Покатілова. Сьогодні у сюжеті я попрацюю не лише журналістом, а також і перекладачем з англійської на українську і навпаки. Адже сьогодні наші герої – це американські лікарі, які волонтерять і допомагають українським пацієнтам у Тернополі. Скажіть йому, що треба приймати ці таблетки кожні 6 годин. Вам треба вживати ці таблетки через 6 годин. Це доктор Джон і доктор Філіп. Обоє зі штату Техас, США. Понад 30 років вони друзі і стільки ж стоматологи. Але сюди, у тернопільський притулок для біженців із-за океану, приїхали надавати ще й першу медичну допомогу. Відвідувачів щодня десятки. Для спілкування з пацієнтами достатньо перекладача у смартфоні, жестів і обіймів. Хай вас Бог береже. Зеленці, ми з Чернігова об'їжджали, нас там розбомбили. Ці люди втекли з-під обстрілів. Ми тут, аби полегшити їхній біль. Вони покинули свої домівки, щоб врятуватися, а ми покинули свої і приїхали за тисячі кілометрів, аби підтримати їх. Тернопільські волонтери добре знають Джона і Філа. Вперше вони приїздили ще у 2014-му. Нині вирушили, щойно дізналися про війну в Україні. Працюють у притулку від 8-ї ранку і до пізнього вечора. Одна кімната і за операційну, і за стоматологічний кабінет. Іноді тіснувато, але ми це називаємо своїм почесним офісом. Попри в тому, почуття гумору не втрачають. О, яка красуня! В неї точно гарні зуби. Давайте поб'ємося об заклад. Цей Джон – це такий шутник, що я аж іноді не знаю, як його перекладати. Не знаю, де це шутка, а де це, він сказав, серйоз. Скільки тобі років? І як звати твою дівчину? Особливі пацієнти для Джона, зізнається він, це діти. У цьому притулку близько сотні з них – сироти, яких евакуювали з Кіровоградщини. Прекрасні зуби. Усі діти, яких я оглядаю тут, вони такі сильні, вони не бояться нічого. Це у вашій ДНК. І я радий, що хоч на 5 хвилин у цьому кріслі ці дітки не думають про бомби, про війну. У перерві між роботою Філ та Джон виходять у їдальню до мешканців притулку попити чаю і поспівати пісень про Україну. Я ніколи не бачив у Америці такого дружного і об'єднаного любов'ю народу. Добре слово і допомога – те, що і зробило двох американських лікарів тут друзями кожного, кажуть мешканці притулку. Вони показують всю любов свого народу, американського. Більшої підтримки для наших людей, мабуть, немає. Вони просто розповідають про свою біду, як є. А я просто сиджу і слухаю, бо вони хочуть бути почутими. У кожного з них своя історія. Вікторія Покатілова, «Вікна СТБ», «Єдині новини».